Ірина Третяк представила свій новий арт-проект «Мрія українців». На картинах, гільзах та навіть на знешкодженій ракеті показані мотиви нашої перемоги над рашистами. Серед них особливо виділяється одне полотно. Тут є картина «Похорон Путіна», яка саме стартувала малювання. Ідея цієї картини полягала в тому, щоб вона їздила по містам України. І її малювали якомога можна більше українців. А також відомі люди – це політики, депутати, артисти. І вони підписували, малювали цю картину. Зовсім скоро цю картину представлять на публічному аукціоні, який проводитиме Дмитро Гордон. Стартова ціна лоту – 5,5 тисяч євро. Він збирає на дрони. І чому саме їм? Тому що я хочу, щоб про цю картину, про нашу мрію українців знали в Росії. Тому що росіяни дивляться стріми і ефіри Дмитра, і вони знають про цю Україну, про цю картину, вони знають, що є обнаглівша, як вони сказали, українська художниця, яка намалювала таку картину з таким уважаємим чоловіком, похоронила уважаємого чоловіка. Ну так, похоронили ми його. Розміщена ця виставка у барі «Сатирикон». Представники банк-готелю, де розташований цей заклад, зазначають, що місце обрали не випадково. Арт-бар «Сатирикон» був задуманий як нашим архітектором, який, його звати Віктор Петрович Кудін, який, окрім того, що він архітектор, він є карикатурист. І задум якраз полягав в тому, що людям цікаво, коли ввечері після роботи зайти і випити там бокал пива або там келих вина, хочеться поговорити про щось більш життєрадісніше, більш веселе. І тому з'явилася ідея відкрити бар, і бар називали «Сатирикон». Це бар, присвячений карикатурі. Художниця додає, що усі кошти з продажу цих картин та інших арт-об'єктів, представлених тут, будуть скеровані на підтримку наших захисників. Давид Берішвілі, Валерія Дудник, Андрій Турянський. Правда тут, Львів.